Мої вітання, шановні телеглядачі. Триває прямий ефір на телеканалі ГІД. І продовжимо ми його розмовою із психологиною Наталією Рейч. З нею ми поговоримо про те, яким чином можна виходити із критичних ситуацій. Бачу, вона у нас вже на скайп-зв'язку. Отже, пані Наталію, добрий вечір. Вітаю вас в студії громадського інтерактивного. Ви мене чуєте, так? Пані Наталію? Доброго вечора. Я вас Так, прекрасно чую. Все гаразд. Окей. Отже, що ж, давайте розпочнемо нашу розмову. Та зараз, так би мовити, в нас такий нелегкий час, та люди стикаються з різноманітними стресами, дуже часто потрапляють в різноманітні критичні ситуації. Отже, яким чином, які ви даєте поради, зокрема, своїм клієнтам, та яким чином уникати такі ситуації, якщо вже вони трапилися, то яким чином з них виходити? Так, ми живемо зараз в такому світі, коли дуже багато стресових факторів та чинників на нас впливає. І однозначно, що вчитися в цьому світі жити нам потрібно. І в цьому питанні потрібно розрізняти, що є таке поняття, як кризові ситуації, кризові стани, які з однієї сторони можуть людину травмувати, але вони є неминучою частиною нашого життя і можуть бути не тільки негативними, але і позитивними. Наприклад, є таке поняття, як вікові кризи. Мене чути? Та, будь ласка, продовжуй. Ми наприклад, чуємо. Так, є таке поняття, як вікові кризи, і вони є невід'ємною частиною розвитку. Так, коли на певному етапі кількість нароблених навиків має на наступному етапі перейти що? В іншу якусь якість. Так, наприклад, вікові кризи, вони сприяють розвитку. Але до вікових криз, навіть, наприклад, дитячих, батьки дуже часто не знають, як відноситись, і це так само може бути вже травмою. Тобто більшою травмою є наше відношення, наше ставлення до того, що відбулося, а не сама якась, можна сказати, подія. І тут досить велику роль грає те, наскільки сама людина, яка потрапила в цю ситуацію, є зрілою особистістю. Алло, мене чути, бо я десь не Пані дуже Наталю, добре ми вас прекрасно бачу. чуємо. Будь ласка, продовжуйте. Так, добре. Отже, ми проговорили, що є кризові стани. І вони дають можливість, так само, якщо правильно розуміти, що це частина розвитку, навіть бути позитивними. Так? Але це залежить від того, хто їх переживає і як це сприймається. Для дитячого віку це взагалі абсолютно реально. Ну і дуже часто, я думаю, ви знаєте, що коли була якась кризова ситуація, ми мобілізувалися, і коли людина вірить, тобто вона має такий оптимізм, позитив, вона починає знаходити ресурси і виходити на новий рівень, так? Є таке поняття як стрес. Це завжди от зовнішній чинник, який впливає на нас. І навіть багато компаній використовують помірний стрес, і він вважається якраз таким, який мобілізує сили і який дає людині так само досягати певних результатів. Але якщо цей стрес, можна сказати, зробити занадто великим, занадто сильним, то тоді може настати така стадія, як психоемоційне вигорання. І тоді людина, яка є хорошим працівником, хорошим фахівцем, може абсолютно втратити бажання працювати і начебто без ніякої причини просто розвернутися і піти, і більше хочу перебувати на цій роботі. І ви знаєте, що оце поняття психоемоційного вигорання, так, і цього такого надмірного стресу, воно є досить актуальним і навіть серед молодих людей. В мене зараз на консультації одночасно, напевно, з десяток є молодих осіб до 30 років, які є досить успішними, які практично мобілізували всі свої сили для того, щоб досягти професійної, кар'єрного зростання, але в якийсь момент в них починаються збої в організмі,
починає страждати здоров'я і починається тахікардія, таке запалення, задишка, тобто практично організм починає відмовляти, слухати, перестає слухатися, так, і вже тоді наступає така стадія, коли терміново потрібно брати, навіть якщо є проекти, це відпустку. І ви знаєте, якщо нічого не робити, навіть просто такий перепочинок, коли кажуть відпочиньте і вам не допомагає. Робота з терапевтом, усвідомлення того, що відбулося, тому що супроводжують такі стани і серйозні страхи за життя, за здоров'я, а взагалі така втрата мотивації, втрата бажання взагалі працювати, чогось досягати, тому це таке комплексне, можна сказати, поняття. Так? І є не просто стрес, а є такі ситуації екстремальні, які от несподівано наступають, і це може стосуватися і, наприклад, якихось насправді зовнішніх таких серйозних там навіть трагедій, чи стихійних лих, чи раптових якихось там нападів, чи ну навіть можна сказати, що така екстремальна ситуація, в якій ми зараз живемо, це є стан війни, тобто ми до неї адаптувалися, але повірте, це вплинуло на кожну людину. Так, на жаль, перервався на зв'язок. Так, із пані Наталією нагадаю нашим глядачам, що ми спілкуємося про те, яким чином боротися із критичними ситуаціями. Та ось з'явився у нас зв'язок. Отже, пані Наталія, стосовно та ви закінчили тим, що війна теж вплинула на нашу свідомість, на все суспільство, на кожну людину практично, вона таким чи іншим чином зачепила нас, то яким чином виходити із цієї критичної ситуації, чи взагалі є вихід із неї? Вихід однозначно є, раз ми народилися в цей період, і раз ми народилися в цих умовах, то однозначно треба вірити, що і внутрішні ресурси, внутрішні резерви, вони закладені, вони будуть поступово-поступово розкриватися. Так? І я думаю, що ви пам'ятаєте, як ще в 2014 році дуже багато хто хотів виїжджати раптово з України. Спочатку була, знаєте, реакція втечі, так, у одних, так, беремо, забираємо, всі кошти знімаємо, продаємо квартиру і втікаємо не знати куди, лише б з України. Це була одна реакція. Інша реакція була такого заціпеніння і взагалі небажання нічого робити, так, тобто просто було якесь таке очікування, але досить сильна розгубленість і нерозуміння, що буде далі. В деяких людей просто з'явилися дуже багато страхів, паніка, втрата будь-якої мотивації, що робити. Так, а от люди, які є зрілими особистостями, вони насправді в тих умовах думали, що я можу зробити, що залежить від мене, як в професійній діяльності, так і як громадянина, так і як людини, яка, наприклад, має там сім'ю, друзів, що я на своєму рівні можу робити в цих умовах для того, щоб і мені стало краще, і загальному благу. Так як це було досить несподівано, звичайно, в нас не було такого поняття, як травмотерапевти, як люди, які займаються саме питаннями війни, але вже до сьогоднішнього моменту дуже багато фахівців, професійних, підготовлених, мають можливість допомогти як населенню, так і тим людям, які є саме в зоні ведення військових дій, в зоні АТО. Тому поступово спочатку була така тривога, була напруга, було навіть, можна сказати, випадання з того звичного ритму життя, а пізніше обов'язково, тобто наш організм має багато ресурсів і починаємо ми адаптовуватися в даних умовах. Дуже багато хто з людей почали віднаходити якийсь сенс, так, і однозначно, що в більшості випадків це таку основну роль в виході з цієї ситуації, адаптації зіграла якраз така віднаходження сенсу, віднаходження змісту свого життєвого, так, це духовні цінності. Я вірю в те, що саме можна подякувати
подякувати цим подіям, як би це не звучало дивно, за те, що десь вони об'єднали нашу націю, на рівні духовних спілкування, тепла і відчуття єдності. Тому десь, напевно, можу сказати, що ось так. І в мене є така формула, і я завжди раджу своїм людям, які звертаються на консультацію. Так, на жаль, знову переривається у нас зв'язок. Пані Наталія Рейч, психологиня зі Травмуючу Львова. як факт. Пані Наталія, на жаль, Алло, перервався у чути нас мене? зв'язок та щось не зовсім хороший у нас сьогодні зв'язок та зі Львовом. Отже, ви закінчили на тому, що у вас є рецепт та, для таких людей, які ось таким чином потрапили в ці критичні ситуації, зокрема у зв'язку із війною, то що ви їм радите? На Ну, жаль. хто потрапив в таку ситуацію, звичайно. Та, будь ласка, Житися, продовжуйте. що от втікання. На жаль, давайте спробуємо ще раз перенабрати пані Наталю. Та нагадаю, що сьогодні із Наталією Рейч, психологинею зі Львова, говоримо про те, яким чином справлятися із критичними ситуаціями у зв'язку, зокрема, із, наприклад, з війною, та в умовах якої ми живемо вже 6 років. І нагадаю, наприклад, завтра на Волині теж оголошено Днем жалоби у зв'язку із загибеллю одного із наших захисників від рук російського снайпера. Отже, з'явилася у нас на зв'язку знову пані Наталя. Отже, пані Наталю, про ваш рецепт, як вийти із цієї ситуації, та в якій опинилися багато хто у зв'язку з війною. Перше, це реально подивитися цій ситуації в очі, тобто не втікати, а сприймати як факт. Тобто, що те, що відбувається, воно відбувається. Бо багато хто починає втікати, знаєте, там в розваги, в відпочинок, тобто відсторонюватись, говорити, що нічого не відбувається. І це однозначно є досить короткотривалою такою ситуацією, яка може допомогти. Що це поступово все ж таки стосується кожного з нас. Тобто, от зріла особистість реально буде дивитися, можна сказати, правді в очі, і будь-яку ситуацію сприймати ось це відбулося як факт. Так? Не оцінювати спочатку це добре чи факт, який відбувся. І відбуваються. А далі це насправді реакція на такі події буде як тілесна, так і психологічна реакція. І тут потрібно насправді і працювати на рівні і тіла, і на рівні душі. Ну і найбільше це все ж таки на рівні такому духовному, таких ціннісних орієнтацій. Тому, знаєте, це таке комплексне почуття чи комплексний стан, з яким за один день, звичайно, не справишся. Але якщо людина є такою цілісною особистістю, вона завжди буде шукати що? Вона буде шукати ресурс, тобто буде запитувати десь в себе, віднаходити ті ресурси і думати, а що в цій ситуації я можу зробити такого, щоб вийти на новий рівень, щоб мобілізувати свої сили і навіть використати цю ситуацію найгіршу для якихось якісних змін, для якогось виходу на новий рівень як себе, так і рідних та близьких. Звичайно, я зараз не говорю про тих, хто щойно стикнув з втратою рідних та близьких, це вже прирівнюється до шокової травми, і там є зовсім інакша робота, вона набагато довготриваліша, і повірте, зараз досить багато людей, які втратили рідних, близьких, звертаються, тому що вони можуть в тій травмі застрягати дуже довго. Тобто багатьом людям не настільки страшна ситуація, коли їх чекає якась травма чи навіть там смерть, а дуже багато хто тривожиться і переживає за втрату своїх рідних та близьких. І це вже є зовсім інакша і особлива робота.
І травматерапевта. пані Наталю, ви декілька разів згадували про, так би мовити, те, що з таких ситуацій набагато легше виходити зрілі та цілісні особистості, але таких, мабуть, особистостей не дуже багато, та яким чином, чи є якісь рецепти, та чи взагалі є якісь можливості, ну от, стати такою цілісною та зрілою особистістю, що для цього треба, яким чином, ну, до того йти? Так, дуже гарне запитання. Я би, можливо, його ще й трошечки почала з того, а як же ж реагують інші люди, так, які, можна сказати, не сформовані є особистості. Це може бути і істерика, і паніка, і повністю відсторонення від життя, і втікання навіть в хворобу, так? Тобто це так само йдуть як захисна така реакція, це і така асоціальна поведінка, це повністю закривання від всіх в якийсь свій мікросвіт. Це може бути навіть фантазування і створення якогось свого ілюзорного світу. Тобто може бути і фізична така травма, так і захворювання, так і душевне, і однозначно, що буде супроводжувати депресія, так можуть навіть пізніше з'явитися і психічні розлади. Тобто я так декілька слів хотіла сказати за це. А от що стосується вже людини, яка себе формує, звичайно, що це є така кожноденна праця над собою. А я дуже радію, що дедалі більше таких людей, які хочуть стати такими цілісними особистостями, з'являється. І коли мене запитують там, ну а чи ваша професія є перспективною, ви знаєте, я завжди в цю професію вірила, 20 років займаюся психологією, і завжди, як я говорю, є ті люди свідомі, які хочуть кожного дня свого життя жити усвідомлено, тобто розуміти, що відбувається, для чого ця ситуація для мене. І от якраз такі люди намагаються розглядати кожну життєву ситуацію з позиції того життєвого уроку, який людина може і хоче засвоїти. Тобто насправді щось для себе взяти, для того, щоб йти ще вище, вище і вище. Тобто це може бути як певна така сходинка, і якщо ти в тій життєвій ситуації усвідомлюєш, а що я навчаюся, і якості в мені з'являються, що я можу зробити, так, коли оцей життєвий урок засвоєний, то він стає такою сходинкою, яка далі людину може виводити на абсолютно новий рівень і спілкування, і розвитку своїх талантів та здібностей, і реалізації. Тому насправді, от ті вже перші кроки, які я сказала, це треба прийняти рішення. Це потрібно сказати собі, я дуже прагну і прагну створювати свою цілісність, свою отаку незалежність, так? Я прагну жити кожну мить свого життя усвідомлено, я прагну розуміти, що відбувається. І тоді такі люди кожного дня шукають як інформацію, так і приходять на навчання, так і внутрішньо працюють, задають собі всередину себе запитання і шукають ці відповіді. Окрім, звичайно, такої роботи там і духовної, і фізичної, тілесної. Ну, десь, якщо загальному, то можна висловитися так. А які складнощі є на якраз на цьому шляху та становлення такої цілісної, зрілої особистості? Я б сказала, що складнощами найпершими і втрата оцього устремління. Знаєте, коли не стає трошки краще, вона потрапляє вже в якісь комфортні умови на новому етапі, на новому рівні. Вона дуже часто, знаєте, розслабляється. От наша така людська натура, коли ми вже в зоні комфорту, нас
Дбайте, не рухайте. Знаєте, коли в людини був просто такий спортивний інтерес, а не устремління, не прагнення щоразу розвиватися, тоді це буде так. Тільки погано, змобілізували сили, рухаємося. Тільки вже стало трошки краще, якогось рівня досягли. Все, зона комфорту, розваги, відпочинок, нічого не потрібно. Ви знаєте, навіть є така приказка, так, якщо грім не вдариться, то людина не перехреститься. Можливо, я трішки його, так знаєте, перефразувала, але дуже часто так є. І в мене одна клієнтка так сказала, ну, можливо, не дуже коректно, але що деколи найшвидший рух вперед це чарівний пендель ззаду, так, коли життя тобі дає. Так? І в більшості випадків можуть в нас з'являтися навіть, як я би сказала, такі чорні вчителі, або ті люди, які нас навчають через страждання, через якісь життєві ситуації. І повірте, якщо ми не вміємо рухатися і розвиватися через пізнання, через устремління, через розвиток, то врешті-решт такі, як я би так сказала, в лапках чорні вчителі або життєві ситуації, де ми відчуваємо страждання, вони обов'язково приходять, тому що це є невід'ємна частина нашого зростання і розвитку, взагалі, і чого ми прийшли сюди на землю. А депресія, наприклад, теж, так би мовити, вона є невід'ємною частиною нашого життя, та? Чи це, як правило, все-таки ну, щось таке надумане, та? Чи, адже дуже часто зараз люди кажуть, що вони в депресії, та? І навіть депресія, наскільки я знаю, це ж класифікується як хвороба, та? Але чи дійсно можуть психологи допомогти вийти з депресії? Депресія, звичайно, вона і визначається спеціалістами і насправді тестується, тому що навіть і на рівні фізичного тіла, і на рівні поведінкових реакцій, і на рівні того, як людина живе, вона повністю міняє саму людину. І в залежності від того, яка степінь, наскільки вже довго триває цей процес, тоді потрібно звертатися навіть не до психолога, а до психотерапевта. Ну, будемо сподіватися, що до звернення до психіатра не дійде. Тобто, коли вже є така затяжна депресія, це навіть деколи потрібні там і медикаментозні засоби. Але повірте, ну я взагалі прихильник того, що людина може впоратися зі всім, що до неї приходить. Так? Тобто, якщо ця ситуація в її життя прийшла, значить Всесвіт довіряє, що вона з цією ситуацією може справитись. Але от ми дуже часто не віримо в свої сили. Оце така зневіра і отаке перекладання навіть відповідальності на когось, або отаке невігластво, або навіть небажання пізнати, небажання навіть там запитатися у спеціаліста, воно може приводити такий стан до досить затяжного такого процесу, періоду і навіть до таких досить серйозних наслідків взагалі випадання людини з життя повністю у хворобу. Ну, як правило, дуже часто до депресії та призводять якісь особисті травми, наприклад, такі як розлучення та або якісь проблеми в сім'ї. Чи яким чином зарадити в таких умовах, коли, наприклад, немає підтримки від найближчих людей? Так, ви абсолютно праві в тому, що нас одне з найбільших, що зачіпає, це особисте життя, це те, що стосується таких сильних почуттів, як кохання, як дружба. І коли йде втрата цих стосунків, то це може навіть прирівнюватися до такої травми, як смерті коханої людини, так? І тому прирівнюється досить часто, прирівнюватися навіть так до шокових таких травм. Тому повірте, що дуже багато хто з людей приходить на консультацію саме з цим питанням. Бачить, що вже не боїться пара заявити в нас. Повірте, На жаль, переривається зв'язок у нас. і
Пані Наталю, ви з'явилися. Та, на жаль, щось дуже поганий зв'язок сьогодні у нас з вами. Та, отже, якщо можете повторити відповідь на моє запитання стосовно якраз того, яким чином дійсно наскільки важлива підтримка рідних в таких критичних ситуаціях. Немає у нас пані Наталі. Нагадаю, що спілкуємося скайп-зв'язком із пані Наталією. Вона є психолог зі Львова. На жаль, так, є вже знову пані Наталя. Давайте ще раз спробуємо. Зараз ви мене чуєте, пані Наталі? Так, вже зараз чую. Та, ну ми Я не бачите. знаю, що з цим Та, це вас, мабуть, зв'язком. 3G, та, Не чи що знаю, це у як, вас? що я ще можу зробити. Це у вас 3G такий, та, там ще щось сьогодні? Так, пані Наталю, ви ще є, так? Ну що ж, на жаль, дуже поганий у нас зв'язок. Спробуємо ще раз зв'язатися. Якщо ні, то, так би мовити, будемо дякувати пані Наталі. Отже, нагадаю, Наталія Рейч, психологиня зі Львова, яка спеціалізується саме на тому, як виходити із критичних ситуацій. Якщо зараз не буде на зв'язку, то продовжу наш ефір оглядом волинських інтернет-видань та соцмереж. І, зокрема, нагадаю, що з'явилася сьогодні інформація про те, що відомо, зокрема, коли тіло загиблого штурмовика Миколи Сорочука привезуть на Волинь. Про це пишуть на сайті Волинських новин. Отже, прощання із загиблим внаслідок ворожого снайперського обстрілу у зоні ООС на Донеччині бійця 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України Миколою Сорочуком відбудеться спочатку у Маріуполі, а тоді вже на рідній Волині, йдеться на сайті. Відправа за загиблим воїном відбудеться в Маріуполі о 16-й годині. Опісля тіла військового повезуть в останній путь до рідної домівки. Орієнтовно жалобний кортеж прибуде на Волинь завтра, 24 січня, близько 8-ї години, повідомив в коментарі інформагентство «Волинські новини» голова Луцької райради Валентин Приходько. Полеглому під Маріуполем, уродженцю села Лище Луцького району Миколі Сручуку було всього 22 роки. Він загинув 22 січня 2020 року в День Соборності України від кулі ворожого снайпера. Колянчик, я пам'ятаю всі прожиті моменти разом з тобою. Ми багато через що пройшли разом. Колись нас було троє, Ростік, ти і я. Ми поховали з тобою Ростіка, тепер я буду ховати тебе. Пробач мене, брате, пробач всіх нас за те, що ми тебе не вберегли, написав на власній сторінці в соцмережі друг та побратим загиблого Василь Оганесян. Прикро, що знову загинув наш побратим. Нехай Бог прийме його душу і нехай його жертва не буде марною. Слава герою, пише Вадим Костенюк. Ну, нагадаємо, в селі Лище Луцького району 23 січня в пам'ять про загиблого бійця Миколи Сорочука провели жалобну лінійку. Хлопець через рік після закінчення школи пішов добровольцем на війну. Так, і на сайті під прицілом читаємо про те, що на Волині оголосили дні жалоби за загиблим військовослужбовцем. Отже, на Волині 24 та 25 січня оголосили дні жалоби за загиблим ВООС військовослужбовцем Миколою Сорочуком. Про це читаємо на сайті під прицілом, і про це йдеться в розпорядженні голови Волинської облдержадміністрації. Загинув військовий 22 січня під час виконання бойових завдань на позиціях в межах взводного опорного пункту від кулі ворожого снайпера. Прощання із полеглим героєм розпочнеться 24 січня в нижньому храмі Свято-Троїцького кафедрального собору міста Луцька. Наступного дня, 25 січня, відбудеться громадська панахида та поховання. Відповідно до розпорядження, на всій території Волинської області на будинках і спорудах органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ, організацій будуть приспущені державні прапори України. Ну і бачу, що в нас відновився скайп-зв'язок із пані Наталією Рейч. Отже, пані Наталія, продовжуємо нашу розмову. Та, нагадаю, пані Наталія, психолог зі Львова. Та, отже, ми говорили, зокрема, про важливість, так би мовити, підтримки рідних в критичних ситуаціях і як відсутність цієї підтримки може впливати і на поведінку, і на стан людей в таких ситуаціях.
Так, спасибі. Зв'язку, що він відновився, це теж у нас така стресова ситуація, і теж ми працюємо в стресовій ситуації. Бачите, всі працюють, все гаразд. Ви вірно говорите, що підтримка в такій ситуації, в будь-якій стресовій, рідних та близьких дуже важлива. Але ви знаєте, що і навіть рідні та близькі деколи не знають, чим допомогти людині, і говорять, що ми не знаємо, як себе вести в тій ситуації і що робити. Тому навіть таке навчання і навіть таке пояснення рідним та близьким через спеціаліста, це теж є досить така невід'ємна частина роботи особисто моєї як психолога. А я працюю із сім'ями тих людей, які і ви знаєте, вони не менш теж переживають з цієї ситуації, і теж з свого безсилля чи нерозуміння, що робити, опускаються руки, досить часто навіть руйнуються сім'ї з якраз таких незрозумілих причин, через те, що людина, яка чоловік, здебільшого, який йде туди на схід, він може бути спочатку одним, а коли повертається, він стає зовсім іншим. Ви знаєте, як я пояснюю рідним та близьким, що для того, щоб туди піти, треба повністю, знаєте, блокувати всі свої емоції, почуття, треба стати такою людиною залізною. Ти не маєш проявляти ці свої емоції, а коли сюди повертаються, то треба навпаки поступово-поступово вернути оту свою чуттєву сферу, так? От взагалі це розуміння родини, сім'ї, і на це потрібен час. І ви знаєте, дуже часто не вистачає цієї мудрості, цього розуміння і от такої терплячості. Тому і навіть ця ситуація, вона теж впливає на всю родину. Коли людина є в депресивному стані, і якщо немає підтримки рідних та близьких, друзів, то здебільшого вона починає що? Шукати собі додаткові якісь середники, так? Тобто псевдостимулятори радості, розслаблення. І це здебільшого що є? Алкоголь, наркотики, якась така асоціальна поведінка, тому що воно теж дає, от начебто, спочатку такі як кайф, драйв, навіть розслаблення, але повірте, такій людині набагато швидше стати там наркоманом чи алкозалежним, тому що сам стрес він не дає мобілізувати сили і не дає справлятися з такими псевдостимуляторами досить так конструктивно. Ну і, мабуть, дуже часто до вас, мабуть, звертаються та якраз за допомогою ветерани АТО, які чуєте мене, та, будь ласка, які, Так. наприклад, в яких виникають та суїцидальні думки, та і чому це так трапляється, і яким чином їм зарадити. Наприклад, у нас в Луцьку теж буквально пару днів тому поховали молодого хлопця, який був в групі швидкого реагування, який їздив якраз на допомогу таким ветеранам, та які були такі критичні ситуації. Але, на жаль, він теж, так би мовити, вирішив покінчити із життям. Чому так трапляється, і хто може допомогти в таких випадках, і чи це можливо наслідок такого ставлення нашого байдужого суспільства та до цієї ситуації? Чи є якісь, так би мовити, методи впливу на таких людей, та як їм допомогти, як їм зарадити? Ви дуже таке глибинне питання підняли, і ви знаєте, що зараз я була на одній із конференцій, що навіть тестують такі суїцидальні наслідки вже в дітей навіть початкових класів. О. Тобто можна сказати, що це тема, яка досить помолодшала, і я можу дуже багато про цю тему говорити. Вперше з таким бажанням суїциду я стикнулася в своїй практиці.
будучи початківцем психологом, і ви знаєте, це мене так само було для мене досить таким серйозним уроком, який спочатку мене вивів з себе. Я пізніше займалася з професором і насправді шукала шляхи виходу з цієї ситуації, як людині допомогти, тому що це дуже велика відповідальність, коли людина приходить до тебе і каже: ви остання людина, яку я бачу, і я от хочу покінчити життя самогубством. Ви знаєте, це дуже велика відповідальність, яку людина хоче навіть перекласти на тебе. Але це вже дуже добре. Якщо людина принаймні дзвонить, приходить і заявляє, і говорить, в неї є ще сумніви. Найгірші випадки, коли людина просто тихо мовчить, абсолютно спокійно себе веде, а завтра її вже нема. Оце для мене найбільший такий, можна сказати, тестер того, що от коли особливо, давайте я почну все ж таки з діток, коли кажуть, що ми там пережили якийсь шок сімейний, травму, були навіть там збройні напади, в мене були сім'ї. І ви знаєте, я кажу, приходьте всією сім'єю, тому що кажуть, от одна дитина себе якось неадекватно веде, вона досить збуджена, вона потребує уваги. Переважно я найбільше звертаю увагу на ту дитину, яка спокійно себе веде, тому що ця така тиха реакція може бути найнебезпечнішою. Так? Тим більше далі, що стосується соцмереж. Дуже багато є різних груп, цензури ніякої немає, і повірте, хто що хоче, той те говорить. Так? І куди та дитина потрапить? В яку групу, де її спочатку начебто розуміють, підтримують, а пізніше моделюють якусь ситуацію і говорять, зроби те-то чи те-то, ви знаєте, це є наша така, я би сказала, досить серйозна соціальна проблема. І вже і в школах, і кожен психолог, який працює, він знає про це питання, так, і насправді проводяться такі освітні заходи із батьками, тому це є одна тематика. А от що стосується вже саме дорослих людей, чому йдуть спроби суїциду, вони бувають найрізноманітніші, і теж був такий досвід в мене, коли прийшла сім'я. І буквально, можна сказати, другий день, коли чоловіка прямо зняли з петлі, він, знаєте, з цим зашморгом, прямо все синє, і дружина прийшла, і мама, і він каже: я жити не хочу, я все одно це зроблю, тому що там якраз була трагедія з його сторони в розумінні кохання. І ви знаєте, і в розумінні кохання його дружини теж була трагедія, бо вона вже казала: я вже так не можу жити. Оця надмірна якась ревність, підозрілість, в неї була своя трагедія, а в нього своя. І ви знаєте, якось насправді більше він шантажував цим, але вже оцей раз, коли така спроба, що реально вже він практично був на тому світі, це вже було не переливки всім. І ви знаєте, якщо такі спроби є, обов'язково я відразу кажу рідним і близьким, що вони мають звернутися в лікарню, мають зафіксувати такий факт і перевіряти на психічну спроможність цю людину. Це обов'язково, так? Тобто, якщо це там спроби самогубства, якщо це звичні умови. Що стосується саме війни, що стосується людей, які там побували на сході, насправді це є особливий вид роботи, тому що вони там мобілізовані, вони там мають мотивацію. Дуже багато хто каже, хто як не я, хто як не ми. А коли повертаються сюди і бачать разючу різницю, їхня психіка досить часто не витримує того, що втрачаються оці орієнтири, втрачається цей сенс, заради чого вони там воюють, заради чого вони, як говориться, відстоюють Україну. Це треба мати дуже такі серйозні, чіткі переконання, як внутрішні, духовні, душевні, щоб це все витримати, і особливо ці контрасти. Це створює
навіть такий внутрішньоособистісний конфлікт, створюється відчуття такої непотрібності того всього, що я роблю. І якщо цей сенс втрачається, дуже часто втрачається і сенс життя. І повірте, знаєте, я би ще раз на цьому наголосила, що кому така людина робить добре. Тобто, якщо є якісь можливість сказати, а ти подумай, а як себе рідні і близькі будуть почувати, а є ті люди, які тебе люблять. Отут якраз має бути оця така небайдужість, а підтримка, розуміння. І якщо це є, я не одну людину бачила, навіть яка мала і онкологію, і коли там діти, рідні, близькі, дружина каже: ти мені потрібен, я буду боротися за твоє життя. Ці внутрішні ресурси, вони пробуджуються і дуже часто створюються оті жива, дива. Тобто, якщо є сенс, заради чого жити, повірте, навіть людина, яка впала в розпач, відчай, навіть в дуже-дуже складних ситуаціях віднаходить оті орієнтири, віднаходить нові сенси і починає адаптовуватися на новому рівні після навіть таких травм. То все-таки, наприклад, якщо рідні не вчиняють там якісь спроб суїциду, але постійно говорять, що вони не хочуть жити, та що вони їм краще померти, яким чином поводитися рідним, і, ну, наприклад, якщо ці люди ні за що не хочуть йти до психолога? Так, тут дуже складна ситуація. Я би якимось чином все ж таки мотивувала, щоб навіть заради там не себе, а заради от рідної людини казати: от піди, сходи заради мене. Якщо нічого не получиться, нехай так буде, але нехай тобі так добре, але я так жити не можу. І така терапія, вона теж досить допомагає. Інакше, ви знаєте, насправді, я навіть не знаю, як дати відповідь на це запитання, тому що наслідки можуть бути дуже-дуже різні. Ти не залізеш в голову кожній людині, ти не знаєш, що вона собі надумала. Але повірте, якщо є оця така духовна основа з дитинства, то людина не покінчить життя самогубством, вона буде цінувати той дар життя, і все ж таки в кризовій ситуації воно якось буде зсередини пробуджуватися. Тобто це або є, або це треба формувати. Ви знаєте, я стикнулася з тим, що, наприклад, досить є схильність до самогубства, це закладається навіть з внутрішньоутробного періоду. Тобто ті дітки, які хотіли, навіть думали про аборт, так, і навіть була така думка, а особливо коли ще була спроба абортувати ту дитину, 90% що в них буде не цінування того життя, тобто марнування. В який це буде спосіб? Чи це все ж таки спроби суїциду, чи це залежності, там нарко-алкозалежність, це теж все ж таки руйнування життя, правда? Це знищення того дару життя, воно присутнє. Тобто це вже є доведено. Тому дуже-дуже цінуйте, от коли вже жінка вагітна, я всіх закликаю жінок цінувати цей дар життя, цінувати те маленьке життя, яке зароджується. В утробі насправді закладаються всі програми, які пізніше по житті реалізовуються. І це важливо. Пані Наталю, ще хотів запитати, от стосовно та, ви згадували про залежності, зокрема алко чи наркозалежно, але, мабуть, в цьому випадку, як та людина, та залежна, потребує лікування від залежності, так само дуже допомоги потребують ті родичі, та, які живуть, наприклад, з наркоманом і бачать все це на свої очі, яким чином їм можна допомогти, та якщо можна взагалі, що їм варто робити, що ви можете їм порадити? Ви знаєте, я спеціально не працюю, це не моя спеціалізація, нарко-алкозалежні. Є відповідного рівня фахівці, які постійно вдосконалюються, навчаються, вони мають мати і психотерапевтичну освіту, і медичну освіту. Що стосується рідних та близьких, є вже створені реабілітаційні центри, де проводиться ціла комплексна система, і повірте, ці
стосунки, вони досить часто є співзалежними. Тобто вони співзалежні, знаєте, навіть і від тої хвороби. Тобто якась вигода теж є в тій хворобі, повірте. Тобто це така комплексна робота, але коли на таку терапію йдуть рідні і близькі, то і тому, хто є алко-наркозалежний, вийти з цієї ситуації набагато простіше. Бо якраз спеціалісти стверджують, що в реабілітаційному центрі, тоді, коли є ізольована така і територія, і обмежений простір, товариство і процес самого лікування, набагато простіше вийти з цієї ситуації. От всі проблеми починаються тоді, коли людина повертається додому. Тому що вдома можуть просто цю людину зневажати, не цінувати, так? От просто як особистість і казати, та що ти там вартий, чи ти нічого не досягнеш. І однозначно, що це треба спілкуватися і працювати з тими рідними та близькими. А може так само людина мати не сильну силу волі і от повертаючись додому, знову стикнутися з тими друзями, які, б'ючи на амбіції, кажуть, та що ти там не мужик, та що ти не можеш, не розуміючи, що для кожного ця норма, вона є дуже-дуже різна. Для когось ці там 15 чи 100 грам – це для настрою, а для когось це відразу така як кнопочка, яка вже включає механізм того, що далі буде вже процес вживання і вживання алкоголю і без міри. Тобто не буде у цього якраз стопу. І ви знаєте, колись мене давно вразило, але я користуюся і цією фразою, і часто говорю, якщо все ж таки рідні і близькі звертаються, коли є алко- або наркозалежний, що алкоголізм – це вже на все життя. Немає значення, чи людина 5 років не п'є, це треба дуже чітко знати, чи 10 років не п'є, їй буквально варто в будь-який момент випити там 100 грам, і це може знову привести до таких наслідків, тобто серйозних, так, що може бути практично людина там без пам'яті і опинитися знову в нарко-алко-диспансері. Тобто це назавжди. Пані Наталю, ви також згадували, що ще що до вас часто зверталися родичі та, наприклад, онкохворих. Та, от що робити в таких ситуаціях, коли дійсно лікарі кажуть, що, ну, що твій там хтось із твоїх рідних, та він вже безнадійний і шансів ніяких нема. Це ж, ну, теж своєрідна така критична ситуація, з якою або варто змиритися, або, ну, яким чином її сприйняти, яким чином знайти сили, щоб це, так би мовити, сприйняти все. Дякую за запитання. Це такий і новий рівень і мого професійного зростання, тому що досить активно почали звертатися до мене на консультацію і самі люди, які онкохворі, і їхні родичі. Ви знаєте, це насправді дуже-дуже відповідально і буває для самого спеціаліста досить важко. І повірте, колись я думала, ні, я цим не буду займатися, але, знаєте, якось прийняла рішення, раз звертаються, раз хочуть таку допомогу, я почала навчатися, маю свого наставника, людину, яка мені допомагає, яка є в цьому професіоналом і одна з перших зайнялася питаннями онкології і якраз саме такої психологічної реабілітації. Це Галіцина Людмила, вона є в Києві. Я часто, знаєте, там звертаюся, якщо якісь питання, але повірте, це така комплексна проблема. І саме онкохворим, ви знаєте, ну, це ціла система така роботи, але і людям потрібно дати оцей ресурс, і цей сенс життя, і ти ні в якому разі не маєш там показувати, що ти відчуваєш, що практично людина там на межі життя і смерті, і коли ще й паралельно починають приходити рідні і близькі, я би цей процес розділила. Тобто один терапевт в таких умовах має займатися самою людиною, яка онкохвора, а інші вже допомагати рідним і близьким, бо деколи навіть ресурсу не вистачає. Рідні і близькі починають звинувачувати себе, тобто однозначно виникає почуття провини, починають запитувати, а що від нас залежить, а що не так. Це є один такий напрямок,
шок, а інший починають жалкувати, починають, знаєте, якось до цієї людини відноситися з жалістю, і це теж може дуже-дуже вибивати. Ви знаєте, для деяких людей жалість – це гірше всього. І потрібно навчити оцей баланс тримати, знаєте, і така достойна поведінка. І що ми можемо робити в цій ситуації? Навпаки, що ми можемо ще, поки людина жива, які дати їй шанси? Звичайно, що тут дуже допомагає віра, але і наповнити життя людини позитивними враженнями. Це час, коли можна ще й переосмислити стосунки і, можливо, знаєте, переглянути, якщо це, наприклад, там мати дитина, це буває найгірше, коли, знаєте, мати, батьки здорові, а дитині там 40-45 років, а вже є онкологічне захворювання. Я стикаюся зараз із таким. І коли оці починаються жалі і жалкування, ой, а що ж, а ми все робили добре, а як так могло статися, то насправді мала би бути протилежна реакція, і мали би і батьки задати собі запитання, що ж ми можемо ще виправити, ще якось змінити із часу дитинства, так? А як ми ту вже дорослу людину можемо такою і опікою, але не надто, знаєте, такою, можна сказати, дитячою, якось так огорнути, так? І так само там, коли рідні і близькі починають плакати і випадати в осад, це не вихід ситуації. Якраз має бути така мобілізація, чіткі спокійні дії, рівновага, віра в ту людину, підтримка, позитивні враження, наскільки це можна, так? Якісь пошуки постійних таких і альтернатив, і спілкування з психологом. І в дуже в багатьох випадках це дає вихід ситуації. Я неодноразово бачила те, що є диво і не дивно, але коли людина насправді справді, в неї пробуджувалося це бажання знову жити, знову радіти цьому життю, і це був такий один із основних стимулів одужання. Що ж, зрозуміло. Дуже дякуємо пані Наталі, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нашим глядачам, нагадаю, психологиня Наталія Рейч, відома психологиня, там була з нами на скайп-зв'язку. Дякую, хай вам щастить, дякую за вашу роботу. І вам величезне спасибі за вашу роботу. І дякую тим, хто знайшли час і бажання послухати. До Спасибі, хай вам побачення. щастить. До побачення.